вони ці хвилини чекали батько, чекали молодіна, чекали гості. І ми довший час чекали, з нетерпінням виглядали, коли це все почнеться. І ось прийшов час, і ми розпочинаємо це весільне свято, яке є святом для цих молодих людей, а також святом для всієї родини, для гостей, які прийшли розділити радість їхнього одруження. І як християни, ми кожну справу починаємо з молитви. Але перш ніж ми будемо молитися, просити Божого благословення на це шлюбне наставлення, на це весілля, на це торжество, яке буде протягом цього дня, я хочу представити вам цих двох молодих людей. Брат Іван Коцюрят, який є членом помісної церкви, і сестра Ткач Оксана, яка буде також, надіємося, членом помісної церкви, але вона зараз рахується ще членом церкви за кордоном. Прихід шлюбне наставлення було оголошено в церкві заздалегідь. Ніяких заперечень чи зауважень не поступало, тому ми вправі приступати до цього шлюбного наставлення. Я хотів би вас закликати всіх до молитви про Боже благословення, хай Господь благословить це наше спілкування на цьому місці. Амінь. Молимося. Стає дружиною брата Івана, який стоїть поряд з нею. Чи це ви робите по добрій згоді? Якщо так, хай ваше слово буде святе так. Так. Хай Бог благословить. Питаю тебе, сестра Оксана. Я думаю, що дуже багато про це говорили, давали певні слова, давали певні обіцянки. Але ми сьогодні перед тим, ніж ми будемо отримувати певне наставлення, хочу запитати, щоб ми почули всі. Це буде чути небо, це буде чути гості, і це буде чути Іван. Чи з доброї волі, чи з щирого бажання серця, зрозуміння того, що ти будеш ставати дружиною для брата Івана, якщо це робиш по доброї волі, з любов'ю, то хай твоє слово буде святе так. Так. Хай Бог благословить. Брат Іван, також тебе питаємо. Так. Дякую, хай Бог благословить. Добре, хай Бог благословить. Знак вашої згоди, що ви даєте обіцянку, даєте згоду. Обіцянку ви ще будете давати. Дайте собі праві руки, хор заспіває для вас пісню. Thank you.
Біблії книга Буття, 2 розділ, 18 вірш, написано так. І сказав Господь Бог: недобре, щоб чоловіку бути самотнім, створю йому поміч подібну до нього. Якщо ми читаємо Слово Боже і розуміємо Слово Боже, я думаю, що кожен християнин це знає. А хто, можливо, не читає, то, можливо, я радий вам прочитати цю священну книгу Божу, яка говорить нам про те, як було спочатку, як воно є сьогодні і як буде в майбутньому. І ось шлюб, як ми називаємо шлюб ненаставлений, шлюб двоє людей, які поєднують свої долі, був початок, коли це сталося. Коли Бог створив двох людей, ми це знаходимо на сторінках Біблії, і Бог побачив, що щось бракує. Вроді все гарно створено, все прекрасно було створено, надто було добре написано, Слово Боже, аж надто було прекрасно все. І Бог був задоволений цим, що створив. І ось каже, побачив щось Бог і каже, недобре чоловікові бути самотнім. Тому шлюб – це є поєднання двох людей, які створюють одну сім'ю, які утворюють це гніздечко спільне для спільного проживання, розділення радості, розділення різних переживань. І для того, щоб не було самотнім в одному з їм обом, то вони поєднують своє життя. І це є Божий накраз, це є Боже повеління. І з того часу, як це було створено, як це Бог запровадив, воно по сьогоднішній день наповнює нашу землю. Ніхто не може відмінити цього, і ніхто не може замінити чимось іншим. Хоча люди сьогодні находять певні речі, робляться, але це Бог, Слово Боже, називає гріхом. Має бути поєднання двох людей різної статі, чоловіка і жінки. Отак написано. Недобре чоловікові бути самотнім, створюємо йому помічницю, дружину, яка буде помічницею йому в його житті. І тому шлюб, тобто поєднання двох людей, це є непроста річ. Ви знаєте, люди сьогодні собі думають, ну що це такого є, правда? Поєдналися, не получилося, розійшлися. Знову поєдналися, знову розійшлися. А навіть зараз така мода є, що взагалі не роблять офіційного шлюбного наставлення, в церкві не роблять, а так собі живуть, як то кажуть, в народі на віру. Але ви знаєте, в Слові Божому написано, одного разу, коли до Христа прийшли фарисеї, священники, і почали його спокушувати. Його розказували певні речі, що от Мойсеєвому законі був даний дозвіл відпускати жінку, тобто розводитися з жінкою. А Ісус Христос каже, спочатку так не було. І тому, друзі, дорогі, хай вам Бог допоможе розуміти прості євангельські істини. Спочатку так не було. І так не має бути в християнській сім'ї. Ми будемо про це далі говорити. Християн розводів немає. Слово Боже каже, що Бог зігнав, а людина цього не розлучає. Тому, молоді люди, друзі дорогі, брат Іван, сестра Оксана, я думаю, що ви бажаєте, щоб Боже благословення було в вашому сімейному житті. Я думаю, що ніхто з молодих людей, які навіть поза церквою, поза Словом Божим, у твою сім'ю, вони бажають щастя для своєї сім'ї. І це є зрозуміло. Але щоб було щастя в сім'ї, щоб була щаслива сім'я, Бог дає певні поради, дає певні настанови. І Слово Боже нам про це говорить. І коли молоді люди, утворюючи сім'ю, живуть за законом Божим, ця сім'я буде благословена Богом, ця сім'я буде щаслива, і ця сім'я буде переживати Боже благословення. Бо так написано, так воно і є. І хто виконує Божу волю, то ніколи не буде шкодувати. Бог буде з ним і буде благословляти. Бог при створенні людей, при створенні сім'ї, заклав людей певний порядок, певні обов'язки. І він хоче, щоб ми,
Люди-послідовники Божі були їх виконувати. Ціня велике Боже благословіння. Тому що, дивлячись Бог на двох людей, коли Він їх поєднав докупи, Він побачив щось надзвичайно прекрасне. І ми сьогодні дивимося на наших молодят, вони прекрасні, щасливі, гарні. Молода ніколи не одягалася в таке плаття, як вона сьогодні вдіта. І вона більше ніколи не буде одягати таке плаття. Це дається раз на все життя. І воно щось символізує. Коли ми читаємо Слово Боже, то написано, каже, що стосунки молодого з молодою – це стосунки Бога з церквою святою, яка сьогодні є на землі, якою являємося ми. Тому ця молода пара є прообраз того, що Господь готує весілля для своєї улюбленої церкви, якою являємося ми сьогодні з вами. Слава Богу! Сім'я побудована за Словом Божим – це відображення стосунків Христа і церкви. І є свідченням для оточуючих людей, які живуть поруч з нами. Тому ваші стосунки одне з одним не просто буде дивитися Бог, Він буде за цим спостерігати, але будуть дивитися люди, які вас оточують, ваші близькі, ваші знайомі, і ви завважите кожен ваш крок. Чи він був правильний, чи він був неправильний. Тому хай Господь дасть вам розуміння правильне. І те, що відкриє ваше серце, що ви спочатку молилися, щоб це слово, слово наставлення, ви могли прийняти його в своє серце, ним жити і по ньому поступати. І Боже благословення буде з вами. Хай вам Бог в цьому допоможе. Якщо ви бажаєте, я думаю, що кожен, я вже про це казав, кожна молода пара бажає, щоб Боже благословення почило на їхньому житті. То, що воно було, треба виконати певні умови. Про ці умови нам говорить Слово Боже. Коли ми читаємо також книгу «Буття», першу книгу Біблії, книга «Буття», другий розділ, 24-й вірш, є написано так. «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Ви знаєте, я вже спостерігаючи на протязі певного життя, не всім батькам це слово подобається. Звичайно, в даний момент в цій молодої парі є один батько лише. Але хочу сказати, що не всім батькам це подобається. Як так? Залишить молода, молодий син, дочка, залишить свою сім'ю і утворить іншу. І не всі на це згоджуються. Але хочу вам сказати, друзі, дорогі, дорогі молодята, що це є принцип Божий. Це є перший крок для утворення щасливої, благословеної сім'ї. І Слово Боже каже, сказав вічний Бог, тому покине чоловік батька, так само і жінка покине своїх батьків. І вони двоє утворять одне тіло, стануть одним тілом. Як це воно може в житті виглядати? Адже ж неможливо двох людей з'єднати в одне, правда? Не стане воно в одне, чисто фізично. Але воно стає духовно. З двох людей різного характеру, різних думок, різних бажань має бути одне. Одна сім'я, одне бажання, одне розуміння, одне стремління. І в цьому ви повинні залишити своїх батьків, залишити своїх друзів. Це не значить, що ви їх зрікаєтесь. Ви тепер є двоє одне від сьогоднішнього дня. І ви це з часом зрозумієте. Ви бігли раніше, як були у вас певні питання, проблеми, радилися з батьками, чи коли жила мама молодою, з мамою радилися. Особливо дівчата все не до мами біжать. Так само і брата Івана це прийшло в дитинство, прийшли молоді роки. Але від сьогоднішнього дня для вас особисто порадником є одне з одним. Є порадник Господь, і ви разом. Любу річ, любе питання, яке буде виникати в вашому житті, ви повинні разом вирішувати. А вже коли ви вирішили, ви можете порадитися з батьком, можете порадитися з друзями, щоб щось вам підказали. Оце є принцип Божий. Залишить чоловік
батька і матір і пристане до дружини своєї. Бо якщо цього не зробить молоді люди, не може утворитися нова сім'я. Вона чисто юридично може утворитися, але не буде фізичної спільності, не буде, будуть непорозуміння. І тому сьогодні це слово торкається не тільки цих двох молодих людей, але ми сьогодні, куди є женаті, ми маємо право перевірити своє життя. Чи ми утворили цю сім'ю? Чи вона є за Словом Божим? І чи ми поступаємо так, як нас вчить Слово Господнє? Хай Бог вам в цьому допоможе. І нам допоможе. Можливо, хтось ще не зміг залишити своїх батьків і пристати чоловік до жінки, жінка до чоловіка. То це треба зробити. Бо так нас вчить Слово Господнє. Ви знаєте, що навіть Ісус Христос, будучи на землі, Він підтвердив цей порядок. Він його не відмінив. І він, Іван Лист Матфій записав, це є 19 розділ, 5 вірш, сказав Ісус Христос так. І сказав, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому то не мав вже двох, але одне тіло. Так що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Друзі дорогі, ми повинні це зрозуміти. Ми сьогодні є одне. Всі ваші переживання, всі ваші непорозуміння ви вирішите тільки двоє. А третій є для вас Господь. Бо хтось буде інший, третій. Може бути неправильний поступок і неправильний потім відносини буде з одним. Хай вас Бог цьому береже і дасть мудрості запам'ятати собі ці кроки, які ви повинні зробити в своєму житті. А ви їх повинні зробити вже сьогодні. Починаючи, виходячи з дому молитви, ці кроки ми повинні робити. Хай вас Бог благословить і допоможе у цьому. В основу сімейного життя, стосунків сімейних, і не тільки сімейних стосунків, але стосунків в суспільстві, стосунків нас один з одним. Якщо ми хочемо, щоб було благословення в нас, в нашому житті, в нас повинна бути любов. І ви знаєте, що одним з основних елементів християнського життя і життя всього людства на землі має бути любов. І Слово Боже нам каже, що Бог є любов. І коли ми живемо для Бога, коли ми приймаємо Бога в своє серце, Бог живе в нас, то ми будемо любити інших. Ми будемо любити ближніх, ми будемо любити одне одного. Тому хай Господь допоможе кожному з нас мати ту любов, яку проявив Господь до нас. А Євангеліст Іван записав це, 3 розділ, 16 вірш. Нам кажуть послідовники, вчителі, Слово Боже каже, що це є золотий вірш. Івана 3,16. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І здається, браті і сестри, якщо ми можемо подумати просто декілька секунд над цим словом. Так Бог полюбив світ, що віддав. Брат Іване, так тебе Бог полюбив, що віддав своє життя за тебе. Так само все здається саме за тебе. Бог віддав. Тому ваша любов сьогодні, одне до одного, має бути не просто я тебе люблю, але щось віддавати своє для того, щоб було благословення для іншого. Оце є принцип любові Господньої. Хай Господь вам цьому допоможе і дасть правильне розуміння його направлень, наставлень, які сьогодні ви отримуєте. Звернемося до Слова Божого і коротці хочеться нагадати певні принципи, які стосуються особисто сьогодні молодої і молодого, а також всім нам. Воно не пошкодить послухати те, що говорить Слово Боже. Звертаюся до перших, до тебе, сестра Оксана. Апостол Павло в Писанні до Ефесян говорить так. Дружини, коріться своїм чоловікам і господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам спаситель тіла. І як коріться церкви Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Я не знаю, чи всім вам
сьогодні подобається це слово, але я думаю, всім дітям Божим, які присутні в Домі Божому, воно повинно подобатися. І воно повинно бути принципом нашого християнського життя. Особливо стосується до тебе сьогодні, сестра Оксана. Каже слово Боже, дружини коріться своїм чоловікам. Слово Боже підкреслює, дружини коріться своїм чоловікам. Сьогодні це дуже модно, коритися не своїм чоловікам. Хай Бог береже кожного з нас, хто має дружину, хто буде одружуватися. Дружина повинна коритися тільки своєму чоловіку. Як Господин, це щось надзвичайне. Ви знаєте? І далі він пояснює, каже, як церква коріться з Христом. Віруючі люди, які ходять до Бога, які ходять в церкву, вони знають, як церква має коритися з Христом. Ми маємо цілий заповіт Христовий, Євангелія. А там все написано, ви знаєте? Все описано, як воно має бути. І якщо ми поступаємо та коримося та Христу, то ми є щасливі, благословені християни в Христі Ісусі. Слава Богу! Та саме ти, дорога, сестра Оксана, якщо ти будеш коритися своєму чоловікові як Господеві, ти будеш переживати Боже благословіння. Ти побачиш милість Божу в своєму житті. Ви знаєте, сьогодні це не модно є. Ну як? Сьогодні весь світ стоїть на тому, щоб жінку підняти як найвищий п'єдестал. І багато кому вдається таке. Але ви знаєте, що це слово «дружини коріться своїм чоловікам» воно зовсім не принижує жінку. Жінка – це не є рабиня. Жінка – це не є щось нижче. Коли ми читаємо подробно, як Бог творив жінку, то створив Господь жінку з ребра Адама. Чоловіка Бог створив з землі польової. А жінку створив з ребра. Вона є старшого матеріалу, ніж створений чоловік. І зовні ми виглядаємо вроді одинаково. Але знаєте, навіть медицина говорить, що є велика різниця між організмом жіночим і організмом чоловічим. І це так є. Так залишив Бог. Тому вона ні в якому разі не має бути принижена. А Слово Боже навпаки піднімає. Адже ж покора. Це не є приниження. Покора – це є підняття на певний духовний рівень тої чи іншої істоти. Тому, дорога Оксана, тебе Слово Господнє сьогодні піднімає. І цей підйом на цей п'єдестал прекрасності, красоти, жіночості, жіночої красоти, говорить, жінки коріться своїм чоловікам. Покора жінки, вона робить велике. Вона має прекрасний приклад Слова Божого старого заповіту, коли мудра жінка, а чоловік неї був не зовсім, так написано в Слові Божому, не зовсім мудрий, але був дуже багатий. І коли йшов Давид знищити ту родину, тільки через те, що вони його не дали їм їсти, його воїни, вона коли це почула, вона зібрала багато їжі, нав'ючила на Господі, і їде на зустріч. І коли зустрілися вони, вона почала говорити і каже до нього, не порахуйся на мову чоловіка. А в цьому винувата я це своїми словами переказую. І ви знаєте, що сокрушилося серце сильного вояка Божого війська. Сокрушилося його серце. І він сказав, ти надзвичайно розумно поступив. Ось наскільки Слово Боже піднімає покору жінки, мудрі жінки, яку Господь дарує кожному з нас. Тому хай Господь допоможе тобі, сестра Оксана, не рахувати це за приниження. А це є велике, можна сказати, російське слово, достоїнство для дружини бути покірними своїм чоловікам. Далі Слово Боже каже, бо чоловік – голова. Для дружини. Ти будеш і сьогодні головою сім'ї. Ти є голова. І на тому є велика відповідальність. То жінка повинна коритись тому, що чоловік для неї є голова. А голова, як і Христос, голова церкви. А для Христа голова Бог.
І ви знаєте, це євангельська християнська ієрархія. Бог Ісус Христос – чоловік. Він є священник в домі. Він відповідальний за всю свою сім'ю. Тому жінка повинна коритися чоловіку. Як буде ця покора, буде благословіння і мир Божий буде в вашій сім'ї. А покора – це не тільки гарні слова, а це покора – це багато інших речей. Але навіть і слова гарні, вони також потрібні. Тому не скупіться на добрі слова. Хай вас Бог благословить і допоможе вам у цьому. Ще раз читаю цей вірш. Каже, дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос, голова церкви, сам спаситель тіла, як і кориться церкви Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Я думаю, брат Іван, слухаючи слова настанови для дружини, ти собі думаєш, ну я тепер голова, я попробую покерувати трошки. Але знаєш, що пише слово Боже для тебе? Читай лише, чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним куполем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вани, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, то любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос – церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Тому покине чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, я говорю про Христа та про церкву. Чи ти зауважив, брат Іван, як багато слова Божого сьогодні звертається до тебе? Якщо до сестри Оксани було слово Боже, корися своєму чоловікові, то для тебе є набагато більше. Ти повинен перше покоритися Божому Слову, тому що ти є голова. Якщо Слово Боже не буде на п'єдесталі твого розуму і всього твого бачення, це буде зле. Хай Господь допоможе, щоб ти це зрозумів. Основою всього, основою фундаменту вашої сім'ї, вона не є для тебе рабиня, вона є просто помічниця. І апостол Петро говорить, дає ще певне наставлення, я зачитаю цей коротенький віршик, де написано так. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємцями благодати життя, щоб не змінялися ваші молитви. Чуєш, брат Іван? І ви всі, браття, чоловіки, слухайте. Так само, каже чоловіки, живіть разом з дружинами за розумом. Тут багато аспектів можна говорити. Ми про це з ними особисто розмовляли, коли ми проводили заняття до шлюбного наставлення. І каже, погодьтеся з ними, як зі слабішою жіночою посудиною. Деколи чоловіки кажуть, жінка є дуже слаба, вона ніжна. Вона є ніжна, браття і сестри, але вона не є слаба. Тут Слово Боже каже, погодьтеся як зі слабішою посудиною. Але це не значить, що жінка є слаба. Ви знаєте, на жіночому, на жінці, каже, хтось один з мудреців сказав, каже, побудовано 4 кути дому. А п'ятий – це чоловік. Тому поводься з нею, як зі слабішою посудиною, але не зі слабою. Виявляючи їй честь. Це є щось надзвичайне. Я думаю, ніхто не хоче щось погане зробити в неодному, але часом у нас виходить. Ми не хочемо цього робити, але часом виходить. Але Слово Боже каже, виявляйте жінкам честь. Це є щось надзвичайне, те, що має бути в твоїй нас. Присутній в цьому залі не був досконалий, не був дуже хороший, через це нас полюбив Христос. Я думаю, що кожен, якби згадував своє минуле, то може сказати,
Господи, я недостойний Богу. Я був недостойний цього. Але ти знайшов. Ти спас, ти оправдав. Ти простив гріхи. Ти омив кров'ю моє життя. О, наскільки любов Христова повинна проявитися в тебе до дружини. Вона не є ідеалом. Вона сьогодні виглядає ідеально. Але в житті буде по-різному. Будуть проявлятися різні проблеми. І тому твоє реагування на кожен прояв твоєї дружини повинно так бути, як Ісус Христос реагував на тебе, на твоє життя. Він тебе полюбив такою, як ти був. Тому ти сьогодні повинен полюбити її такою, як вона є. Всіма її недоліками, недостатками, всіма непорозуміннями. Але коли ти будеш бачити в ній церкву Христа, свою возлюблену, ти будеш поступати так, як чистого Господня. Тому нехай завжди твій зір буде на неї, як на церкву Ісуса Христа. Як Христос подивився на тебе. А він тут багато неї апостол Павло пояснює. Як ми піклуємося про своє тіло, чоловіки, ми його зодягаємо, ми знаємо, коли дати йому їсти, ми знаємо, коли треба лягти відпочити. Так само ти повинен піклуватися про неї. Адже вона тепер частина твого тіла. Це невід'ємна частина. І коли ти будеш так піклуватися про неї, як про своє особисте тіло, вам буде все добре. Тому хай Господь благословить, дасть мудрості, дасть того бажання, щоб ви поводилися так, як вчить Слово Господнє. І апостол Павло, звертаючи на деякі моменти, каже, і пояснює, каже, чоловіки повинні так любити своє дружини, власне тіло, щоб поставити її собі славною церквою, що немає ні плями, ні вари, ні чогось такого, я щоб була свята і непорочна. Навіть коли щось появиться в неї, то ти повинен зробити так, щоб йому не було видно. Ви знаєте, в житті часом буває якісь недоліки, якийсь недостаток, чи в характері, чи в поведінці, чи в тілі навіть. І наше его, наше твоє, хоче зразу це відкрити. Хоче це показати. От я кращий, от мене краще виходить. Але Христос так не зробив. Христос так не поступив. Він наше все це недосконале прикрив любов'ю своєю. Слово Боже нам каже, Він нас одягнув в шати нові. Він нам подарував вічне життя. Тому нехай те, що можливо, воно ще сьогодні невідоме тобі, хай воно буде скрите для всіх. Хай ніхто не знає і ніхто не бачить того, що може є в середині вашої сім'ї. Ти маєш мати мудрість від Бога. Що би там не було, як воно не получалося, ти будеш знати, Господи, це є моє. Це є моя. І я не маю права нічого про це говорити комусь іншому. Це є ваша єдина тайна ваша, яка не повинна виходити із вашого дому. Хай Господь цьому тобі допоможе. Тобі дана як помічниця, як в допомогу, але вона є спуска тмієць, царство Божого. І ви разом колись пристанете перед Богом і будете давати світ перед вічним святим Богом. А далі він каже, щоб не спинялися ваші молитви. Я думаю, ви хочете, щоб вас Бог чув, ваша молитва, коли ви будете молитися. То щоб вони не спинялися, то тут є одна умова. Уявляти честь, любити, поважати і жити за розумом. А тут багато треба, що прикладати, щоб за розумом жити. Хай Господь в цьому допоможе. Час швидко біжить. Ми багато з ними про це говорили, коли ми мали певні заняття. Я так коротенько назвав декілька моментів, які є основою побудови християнського життя. Хочеться ще сказати декілька слів, бо невід'ємною частиною нашого сімейного життя, вашого сімейного життя, будуть батьки, буде ваш батько.
І хочеться декілька слів сказати для батьків. Зокрема, для батька молодої. Тут слово Боже пише апостол Павло до Тита. Він звертається до всіх батьків. Я думаю, що це буде далечне сьогодні почути всім нам. Другий розділ писання апостола Павла до Тита написано так. А ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Це дуже важливо. Мати навіть в старості, скільки буде якому років життя, щоб бути поважними, тверезими, поміркованими, здоровими в науці, у вірі Христовій, у любові і в терпеливості. Часто старшим людям не вистачає терпеливості, а це треба мати. Щоб старі жінки в своєму стані так само були, як належать святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра. Щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей. Щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Я думаю, браття і сестри, зрозумілою мовою тут є написано. Через певні неправильну поведінку в нашому житті. А ви знаєте, навіть я, читаючи це Слово Боже, дивувався, думаю, ну, апостол Павло, для чого ти пишеш, що тут пише, що були господарні, чисті, добрі? Ну, при чому тут господарність? Він любить порядок. І він хоче, щоб все було, навіть в домі був порядок. Чистота була. Бо є неухайність, зневажається Слово Боже. Так написано. Тому хай Господь допоможе батькам всім це зрозуміти. А також і вам, молоді люди. Вам також треба і господарність, і чистота, і порядок, і повага одне до одного. Хай Бог вам в цьому допоможе. Ми будемо зараз йти до відповідального моменту. Але перш ніж ми будемо завершати молитву благословіння, яка буде відповідальною перед всіма нами, особливо перед молодими людьми. Вони хочуть Боже благословіння. А Боже благословіння сходить перш за все через молитву. Вислухавши слово наставлення, я би хотів запитати тебе, Оксана. Ти багато почула, ти багато знаєш цього нареченого майбутнього чоловіка. Знаючи, що дивиться на нас Господь при багатьох свідках, чи даєш ти обітницю бути такою жінкою, покірною, послушною, як чесного Господь? Якщо так, хай тебе слово не святе. Хай Бог Господь. Так само ти, дивлячись обличчя в очі своєї нареченої сьогодні, від сьогодні вона твоя дружина, вислухавши певне слово наставлення і розуміючи, що ти робиш, на що ти йдеш, чи ти обіцяєш бути таким чоловіком, як був Ісус Христос, як є Ісус Христос для нас, як в чистому Боже і навчає Його свята книга Біблії. Якщо ти даєш таку обітницю, хай твоє слово буде святе. Хай Бог благословить. Хор нам заспіває пісню. Представляти я будемо перед Господнім лице, щоб Боже благословення
почили на них в їхньому житті. Порядок буде робити такі. Володимир Володимир свіляє собі коліна. Під час цього хор буде співати молитву пісню, а ми в своїй душі будемо молитися і просити Божого благословення. Коли закінчиться ця пісня, буде молитися батько. Коли помолиться батько, буде молитися сестра Оксана. Помолиться невіста, буде молитися брат Іван. Пізніше в закінченні ми всі разом в молитві принесемо на руках молитви, і в закінченні я складаю руку, буду молитися над ними. Тому схиляйте свої коліна і будемо. Благословляли
Я дякую тобі, Боже, за нього. Господи, я прошу благослови. Прошу, Господь, щоб ти був з нами, йшов з нами, Боже, щоб твоя могуча рука завжди була над нами, охороняла нас і благословляла, Ісус. Ми хочемо йти тільки з тобою, Господь. Ми хочемо, щоб ти наповнив наші серця, наше життя, наш кожен день свій благословенням, своєю присутністю, щоб ми йшли з тобою разом, щоб ми, Господи, завжди пробували в тобі, щоб наша любов один до одного зростала постійно, Господи. І щоб ми любили тебе більше всього на світі, Господи. Поможи нам бути вірними один одному. Поможи мені бути покірною і вами, Боже. Поможи мені дати мені мудрість, щоб я була благословенням для нього, Господи. А ти благослови його, щоб він був священником в домі. І щоб ми разом служили тобі і йшли до тебе вічність разом, Боже. Благослови нас, Господи. Ми нуждаємося в тобі, Господь. Ми віддаємо своє життя в твої руки, Господи. Наше спільне життя, хай буде у всьому в твоїх руках. Хай буде твоя милість над нами. І нехай буде виконана воля твоя в нашому житті. Господи, поможи нам прославляти твоє ім'я. Всякі ситуації в нашого життя. Боже, я прошу тебе, Господи, подаруй нам дітей благословіння, щоб ми, Господи, були тою сім'єю, якою ти для нас передбачив, Господь, щоб ми, Господи, прославили твоє ім'я сповна. Боже, ми дякуємо тобі за все, Господь. Дякуємо тобі за той день і просимо благословіння надальше. Слава тобі, вовіки. Амінь. Дякую тобі, Небесний Боже, дякую тобі за покаяття, Господь, за це покровлене. Дякую тобі, Боже, за те, заслужити мені. Дякую тобі, Небесний Боже, дякую тобі, Господь, за твою милість, Господь. Дякую тобі за Оксану, Господь, дякую тобі, Небесний Боже, дай мені цінувати, Господь, покрасує потрібні тієші Ісуса в серці. Дякую тобі за її сім'ю, Господь. Дякую тобі, Небесний Боже, що благословляєш мене, Господь. Слава Боже, дякую тобі, Ісус, за свою милість, за твоє тепло, за твою милість. Слава тобі, Ісус. Слава тобі, Небесний Боже. Слава тобі, Ісус. Амінь. Молимося, браті і сестри, просимо Боже благословіння. Господи, владико Боже наш, ти святий і праведний, Абба, Отче. Ми благословляємо Тебе, Господь. Ми величаємо Тебе, Господь. Абба, Ти достойний слави. Ти достойний хвали. Ти достойний подяки. Ти цей день створив, Ісус. Ти подарував його нам. Абба, що слава Тебе. Я дякую Тебе за цих двох молодих людей, Ісус. Які сьогодні стоять перед Тобою, Господи. Які шлюбували одне перед одним, вічний Бог. Абба, Отче. І вони обіцяли служити тобі, бути вірними тобі, а також одне одному. Створиш цю сім'ю, Господи, ми просимо благословити їх, Господь. Хай твоє благословення нема очей над їхнім життям, Ісус. Хай твої руки благословені очей над їхнім, Господі, ходженням, над їхнім розумінням, над їхнім погодженням. Слава тобі, Ісус. Благослови їх багатством неба, дарами Духа Святого благослови. Благослови багатством землі, Господи, наділи їх дітками, Ісус. І хай, Боже, прославляється Твоє чудне і святе величне ім'я. Хай Твоя благодать пішла у цій родині, в цьому домі. Хай ім'я Тебе буде благословенне. Ми їх даємо Тобі і святі руки. Ми чекаємо милості від Тебе. Ми чекаємо Твого святого благословення. А Ти будь благословенним для них. Будь порадником, будь потіхою і будь піддачкою, вічний Господь. Хай ім'я Тебе буде благословенне. День сьогоднішній благословення продовження, і хай твоя велича рука, ласка доброта буде над кожним з нас. Ми віддаємо тобі честь, ми віддаємо тобі славу, ми віддаємо тобі хвалу. Будь прославлений вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш
наш щоденний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Читає Боже Слово. А тим, хто помрались, пише апостол Павло, наказую не я, а Господь. Нехай не розлучається дружина зі своїм чоловіком. І пророка Малахії написано, каже Господь, бо ненавижу я розвід. У християн, як я вже говорив, розводу нема. Тому поєднання ваше сьогодні є раз і назавжди. Скільки Бог дасть життя? Апостол Павло пише, що жінка прив'язана з чоловіком обов'язком, тобто шлюбом, поки живе чоловік. Так само чоловік, поки живе жінка, ви є в союзі одне з одним, ви є в заповіді з Господом Ісусом Христом, і тому ніяких розлучень не має бути. Хай Господь вас благословить. Зараз молоді хочуть обмінятися обручками. На підставі шлюбного наставлення молитви церкви оголошую їх законним чоловіком і дружиною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щоб Бог з'єднав, хай людина не розлучує. Лише свої подарунки можете там в залі, в готелі Жорж, де буде гостина, вже там подарувати свої подарунки і сказати ще додаткові слова. А можливо тут є люди, які не запрошені на гостину або не їдуть на гостину, то ви можете підійти, обійняти, поцілувати, сказати, як ви їх любите, як ви їх благословляєте, маєте чим благословити, благословіть їх. Ну і після закінчення, звичайно ж, тут благословіть, ми будемо прямувати до готелю Жорж, де далі буде продовжуватися гостина вже. Ми вам бажаємо щастя, ми вам бажаємо.
Потім, як після обміняємося телефоном, якщо будуть якісь запитання, дзвонимо. Тарістий.